Рус işgalcilері бойгайыплар яшағанына бақмадан Лиман ве Бахмут истихаметінде илерлемеге тырыша. Украина баштабында душманның Маринка, Авдеевка ве Вугледар тарафларында муафақетсіз тарузлары олғанына қайдетелер. Анда вазиет Украина арбилерінің незареті алтындадыр. Шарқи жебенің en ağır ве sıcak нұқтасы Бахмут тарафында. Шер мудафачылары işgalcilерінің басқыларыны тоқтатып душманға жидди зарар бере. Бахмут савунучылары душманға салдырacak silahlarga sahiptir. Ukraina артиллериясы рус душманның басқаларını зайыфлаштыра. Час вони не використовують техніку, вони використовують людей. Ну, закидують, так сказати, великими масами. Для того, щоб пробити оборону. Потрібно їх вибивати, ну, над цими працюємо, ну, це дуже важко. Вони можуть перебігати в інші хатини. Опять же, треба перенаводити артилерію, шукати, вибивати. Велика смуга фронту. Працюємо постійно. Всього хватає, артилерії хватає, нормально. Обстановка стабільна, тяжка, але контролювати. Постійні бої, ви самі чуєте, що відбувається, постійні обстріли міста. Проте місто під повним контролем української армії, ведуться бої на околицях. Ворог постійно намагається зайти в саме місто, проте наші бійці дають йому гідну відсіч. Rus ordusunun az olsa da ilerlemesinin fiyatı Rus işgalcilerinin idareciligini meraklandırmay. Olar Donetsk vilayetini almak için епысы askeri tecizatlarını ve canlarını kızganmaylar. Так, в районі Новоіванівки Луганської області облаштовано ще один військовий шпиталь. На лікуванні перебуває близько 100 російських військовослужбовців. Ступінь важкості поранення зазвичай занижують та не обліковують у медичних документах. Після надання мінімальної допомоги відправляють на передову. Qırım-Tatar askeri Асан Сейдаметовның қорантасы дестексіз қалмайжақ. Одесса вилайет шурасының депутаты олған Февзи Мамутов бұндан емин. Буақта о АТР телеканалының мұхберлеріне айтты. Малым олғаны кебі әйляк олған Украина қараманының айлесі Херсон вилаетінден тахлия етілгенінден sonra Одессадан 20 километр ұзақлықта яшай. Мамутовның сөзлеріне көре Сейдаметовлар қорантасының яшайы шарайтлері ейлешмесі ве шерге көчмелері үшін фаалиетлер девам етмекте. Devlet ve vilayet idareciliginin desteğinden gayrı Fevzi Mamutov Одесса cemiyetinden de destek geleceğine işanam. В Одесі громада кримських татар доволі таки згуртована. Є громадська організація Кримські татари Одещини, яка намагається якомога найбільше підтримувати Збройні сили України, воїнів і тим паче родини загиблих воїнів. І тому я впевнений, що родина Асана не залишиться без уваги. Ми будемо намагатися все зробити для, як це можливо, для спокійного і врівноваженого життя. Малюм олғаны кебі Qырым-Татар аскері Асан Сейдаметов лицарі зымывығы походу 28-й табырының аскері Бахмут истихаметінде русларнен кіргені чатышмада еляк олды. Оның номер арқадашы 4 баласынен шымды Одесса жеварларында зор шартларда яшай. Әрбір ярдым олар үшін мұйым олажақтыр. Rusya Federasyasının dağılması birçok problemlerinin çözülmesine yol açacaktır. Bunu bütün dünya anlamalı, dep haydeti İçkeri hükümeti yolbaşçısı Ahmet Zakayev. O, Brüssel'de ötkerilen Rus İmparatorluğu tarafından halklarının soykırımı adlı konferensiyada çıkışta bulundu. Söz Ukrayna'nın galibesinden sonra Rusya'nın dağılması akta ketti. Ahmet Zakayev'nin bildirgenine göre Kafkas halkları özünün devletçiliğinin gayrıdan tıklanılması için mücadeleni toktatmay. Bu sebepten Ukrayna'nın galibesi de çok mühim. Bunun için Kafkas milletlerinin vekilleri Ukrayna için cebede küreşem. Она уже за свободу Ичкерии, потому что победа Украины – это залог независимости и деоккупации нашей страны. И мы это осознаем. Мы с 26 числа уже что-то делаем. Мы с 2014 года чеченцы находятся в Украине, в рядах вместе с украинцами отражают российскую агрессию. Это на самом деле реально и серьезно. И это не только ради победы Украины. Это и ради победы Украины, и ради торжества справедливости.
Після поразки Росії там мають початися процеси, які звільнять людей, що так прагнуть своєї незалежності, вважає євродепутатка з Польщі Анна Фотига. Вона не поділяє занепокоєння багатьох європейських колег, які побоюються розвалу Росії через можливий контроль ядерної зброї новими державами. Депутатка вважає, що звільнені народи не захочуть нової війни. It's always fear of unknown. Polonyalı Avropa депутаты Анна Фотыганың кайдеткеніне көре Русияның мағлубиетінден соңра өзінің бағымсызлығыны істеген халықларының азат етілмесіне yol açacak hadiseler gerçekleşmeli. O birçok Avropalı siyasetçilerinin eğer Rusya dağılsa nükleer silah başka memleketlerge geçeceğine dair sakıntılarına koşulmay. Deputatının degenine göre azat edilgen milletler yanı cenkini istemeyecektirler. Usually world is afraid of destabilization. Kırım işgalden kurtarılganından sonra Rus koloniyacılar Yaramadan'ı terk etmek mecburiyetinde kalacak. Bu hafta Çekiya 24 kanalına bergen intervyusunda işgal etilgen topraklarının reintegrasiya sualleri boyunca nazir Irina Vereshchuk bildirdi. O Kırım'ın işgalden kurtarılacağına eminlik seslendirdi ve Kırım deokupasiyası boyunca stratejiya dengişkenini aytdı. Vereshchuk'un sözlerine göre Kırım, Ukrayna'nın hukuki, informasyon, siyasi, ijtimai ve iktisadi meydanına azat etilgen sonra tezden qaytacaktır. Kırımga kanunsuzca kirgenler ise Yarımadan'ı terk etmek mecburiyetinde kalacak. Напросто ясно chápeme, že na Криму Ми чудово розуміємо, що там є українці, кримські татари й інші корінні народи. А є колонізатори з Росії, які приїхали колонізувати наш український Крим. У кращому випадку їм доведеться поїхати. Але якщо вони вчиняли злочини, то відповідатимуть за українським законодавством. Ті ж, хто хоче жити в єдиній державі, будуть інтегруватися у наш простір. інтегрувати до нашого простору.